Вдячність Сполученим Штатам за схвалення нового пакету підтримки України і демократії в нашому регіоні обсягом у 40 мільярдів доларів. Це прояв потужного лідерства і потрібний внесок у наш спільний захист свободи. Вистріл! 40 мільярдів доларів. Це для партнерів не просто витрати чи подарунок. Це їхній внесок у власну безпеку. Давай, Ігор! 40 мільярдів доларів. Ну что, чайничек готов, сейчас будем еще добавлять и заваривать кофеек. Говорив сьогодні з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн. Вже особисто подякував їй за макрофінансову допомогу на 9 мільярдів євро. Пацики на мотиках, ми всі разом маємо забезпечити, щоб не було жодного успіху у Росії в агресії проти нашої держави.